Розмінування територій триває на Миколаївщині. Там працюють більше 500 спеціалістів. Окрім місцевих фахівців, задіяні сапери з різних куточків України. Як пройшла ротація піротехніків Київщини на території деокупованої Снігурівки, розкаже Марина Михайловська. Сапери позначають територію, на якій будуть працювати. Тікаючи більше року тому зі Снігурівщини, окупанти мінували все, що бачили. Заміновано дуже щільно, починаючи від протитанкових мін і закінчуючи протипіхотними мінами різних типів. Ця місцевість найбільш небезпечна, тому що тут найбільша кількість була присутності російських військ, і вони себе загороджували. Олександр з колегами приїхали допомагати миколаївським саперам з Київщини. Тут на ротації пробули більше місяця. Раніше працювали на прифронтовій Харківщині. Найважче це з протипіхотними мінами, тому що вони всі під землею, їх дуже важко знаходити. От. Чого дуже важко знаходити, бо замінували на тих територіях, де дуже багато осколків, інших металевих предметів. Темпи робіт з розмінування взимку зазвичай сповільнюються. Погодні умови, якщо промерзає ґрунт, там, нам забороняється працювати. І короткий світовий день, так. Одним із найважчих завдань на цій ротації у Снігурівці, зізнаються сапери, була евакуація цивільних з балки, яку росіяни щедро замінували. Вперше ми працювали в таку пору, коли вже сутеніло. Вперше ми виконували завдання, коли ти розумієш, що там є, але боїшся, тому що ти його не зовсім гарно бачиш. Поки хлопці працюють, поруч чергує медикиня. Віолета – єдина дівчина в команді. Каже, працює не лише під час розмінування. Часто її допомоги потребують і місцеві жителі. Медик повинен виїжджати на кожний виїзд саперів для надання допомоги. Наша машина, медична машина, стоїть на безпечній відстані. Вона укомплектована, вона повинна бути завжди на поготові. Роботи вистачає не лише у прифронтових областях. Сапери ДСНС вчилися з перших днів війни просто під час оперативних викликів. Обмінювалися досвідом та допомагали один одному. До повномасштабного вторгнення з великою кількістю боєприпасів нам не доводилось працювати. За час уже війни, я ж повторюсь, що сапери Миколаївщини, в принципі всієї України, здобули значний досвід та вже вивчили ці боєприпаси. Фахівці з розмінування працюють на Миколаївщині щодня. В області засмічено вибуховими предметами більше як 750 тисяч гектарів. При цьому частина регіону і досі окупована. Тож, коли розчищення української землі завершиться, точно сказати неможливо. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».